Будь-яка, Галина, що для вас участь у чемпіонаті? Ми пишаємося, що ми є партнерами чемпіонату України по боксу. Наша компанія намагається брати участь у важливих соціальних проєктах, у спортивних подіях, які відбуваються в нашій державі. Підтримуємо спортсменів, щоб вони мали змогу представляти Україну на світових аренах. Скажіть, будь ласка, що взагалі спільного між боксом і юридичною компанією? Я думаю, що сила. Адже, щоб відстоювати законні права та інтереси наших клієнтів, наші працівники повинні бути сильними, безапеляційними, цілеспрямованими, чемпіонами в своїй справі. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про вашу компанію. Наша компанія представлена на всій території України та за її межами. Ми працюємо виключно в сфері дорожньо-транспортних пригод, отже є фахівцями і експертами в даній справі. В нашій команді є працівники, які працюють в сфері ДТП більше 20 років. Хочу вам зазначити, що кожна справа є для нас принципова. Ми стоїмо до кінця, до переможного кінця, допоки клієнт не отримає позитивний результат для себе. Наш клієнт є повністю захищений, адже всі ризики поведення справи бере на себе наша компанія. І тільки в разі позитивного результату, у разі страхової виплати, ми беремо свій гонорар. Більше 95% усіх справ, які знаходяться у нашому провадженні, закінчуються на користь наших клієнтів. І ми пишаємось тим, такою великою ефективністю нашої праці.